Уфалия на другу более Киевской платформы. Поезд 55-й с получением Киев-Рахів прибуває на другу колію Київської платформи. Нумерація вагонів зі східної сторони. Шановні пасажири, регіональний поїзд 884-й з полученням Фастів-Зернове відправляється з першої колії Фастівської платформи. Регіональний поїзд 884-й з полученням Фастів-Зернове відправляється з першої колії Фастівської платформи. Щасливої дороги!